карман погано засовує. Ой-ой-ой. А ти? Що? Ти ж на тисі? А коли ми подивимось, що ти там не знімав? Де ти? Музичний супровід. Пісні нашої молодості. Дискотека на ровері. Тут навіть монашки танцюють під нашу музику. На цьому стадіоні грає Луганська Заря. Вона тут блокується у Львові. Їдемо, субота. Відпочиваємо. Все, їдемо, все гаразд. Допомога, ні. Сил немає. А в нас сили є. Бо ми поснідали гарно. Наш велозагін зупинився. Зупинився підкріпитись. Треки, шреки. О, що він тут розмовляє. Будемо слухати Квін. Після сніданку. Тут скільки всієї техніки. Крихівський монастир. Доїхали, об'їхали, їдемо шукати печери і джерело. Важко. Важко йти, але йдемо. О, там які круті. Да, йдемо. Йдемо. Ну і що? Ми тут їсть не будемо. Ми зараз спустимо. А що там написано? Пост? Чи піст? А була там стіл, лавочка. Алло, алло, алло. Працює. Величезні буки. Місточок. І це веломаршрут 4901.
Може по цих сходах туди в печери, ні? Та там же. А ось тут. Щоб пити. Ну що, цікаво. Шукаємо печери. Ось тут, десь неподалік. 800 – це досить далеко. Я думаю, вони тут на горі.